Всем хорошего просмотра. Всех с наступающим годом. Ох, всем привет, друзі, подписчики. Вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам огромного здоров'я, щоб ви не боліли і завжди було у вас щастя, любов, тепло в хаті і, ну, саме хороше. І щоб ми жили усі так, як живуть наші депутати, щоб у нас так було все время. Фермерів, всіх людей, хто дивиться мій канал, спасибо вам за підтримку. Дуже багато підписалося в цьому году на мій канал. Якби приємно, спасибо, дивляться, шутять, друзі появилися. Ну, якось так, щоб ми жили так, як депутати, усі, а не так, як на... А потім би наоборот, якби, щоб вони попробували, якби грошей не, де на щось не вистачає, або ще на щось. Ну, позитивний, ну, хай їм, може ж колись наступить щось нормальне. І все їх благ вам. Ну, а в новому году я вам пожелаю, щоб у вас зарплата була така, як селітра або НПК, щоб так получали хороші прибутки, сімочка була хоча б по 25, зерно хоч сипало хоча б по 80, ну а сімка хоча б по 40 сипала. І то буде вам приємно і нам хорошо. І, а тим, хто на нас наживається, хай менше получають, чим усі. Так що якось так. Все, всім спасибо за просмотр. Всім дякую за перегляд. Всім здоров'я і щастя.